Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі Уніан ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про конституційну реформу, яка має визначальне значення для проведення інших галузевих реформ. Розібратися в цій темі нам допоможе експерт конституційної групи реанімаційного пакету реформ та експерт з питань конституційного права Центру політико-правових реформ Юлія Кириченко. Добрий вечір. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Тож, яких змін потребує Конституція України? На сьогодні визначено три напрямки головні, які дійсно потребують змін до Конституції. Перший – це зміцнення місцевого самоврядування. Разом з цим блоком змін іде реформа адміністративно-територіального устрою. Другий блок – це незалежність судової гілки влади. Теж є комплекс змін, які необхідно зробити саме для Конституції, щоб унеможливити, зменшити політичний вплив на суддів. І третій блок – це удосконалення механізму державної влади в інтересах суспільства. На сьогодні в нас побудований, скажімо так, механізм – це саме парламент, президент, уряд – був виписаний, виходячи там з певних політичних впливів в попередні роки. Тому деякі помічаються в Конституції, скажімо так, деякі перекоси між взаємодією виконавчої влади, президентом та парламентом, що теж потребує коригування. Знаєте, в цьому контексті дуже цікаво, яким чином Конституція стане більш збалансованою, ніж її попередні версії. Як цього можна домогтись? Як домогти збалансованою? Ну, щодо балансу ми можемо говорити щодо балансу влад. Да? В нас державний механізм складається з трьох гілок влади – законодавчої, виконавчої і судової. І є президент, який не входить в жодну гілку влади, а є арбітром, скажімо так, гарантом Конституції. Ми бачимо з нашої політико-правової ситуації, що на етапі побудови демократичної країни дуже часто виникають кризи політичні, політики правові. І нам необхідно в Конституції саме передбачити механізми, щоб ці кризи вирішувалися не політичними шляхами, не шляхами, коли громадяни виходять на вулицю, а в правовому полі. Тобто досягти того, щоб Конституційний суд міг вирішувати ці конфлікти, незалежно, відповідним чином там президент мав можливість розпускати парламент, якщо парламент не справляється зі своєю функцією, навпаки, мати впливи на президента, якщо він узурпує владу, да, і мати відповідні механізми впливу на уряд, якщо він неефективно формує політику або формує політику не в інтересах суспільства. На минулому тижні президент створив конституційну комісію, яка має на меті розробку змін до основного закону. Чи не повторить ця комісія долю Конституційної асамблеї, що була часів Януковича? Це все залежить від політичної волі. Конституційна асамблея була створена для імітації. Дійсно, конституційна реформа давно на часі в нас, так? І від президента попереднього, навіть не хочеться згадувати його прізвище, вимагалися проведення реформи. І асамблея була створена для імітації проведення реформ. Якщо на сьогодні політики, які керують державу, створюють цей орган для проведення реформи, то є можливість провести її успішно. У чому зараз полягає відмінність нинішньої комісії, окрім того, що вона буде проводити реформи, і її попередники? Головна відмінність має бути у складі. Ми знаємо фразу «кадри вирішують все». Да? Якщо комісія буде сформована так, що більшість будуть представляти не політики, які зараз мають свої теж політичні інтереси щодо устрою держави, щодо там самоврядування, щодо, знову ж таки, впливу на судову гілку влади. А якщо більшість, ну, принаймні половина складу цієї комісії будуть представляти, перше, фахівці, друге, які, на мій погляд, це було б найкраще, займали вже вищі посади і при цьому себе не скомпрометували. Да? Наприклад, були міністрами, були суддями Конституційного суду, були народними депутатами. І ми бачимо, що вони виконували
свої функції в інтересах суспільства. Такі люди і плюс, щоб вони були фахові. Да? Якщо такі в нас люди є, якщо саме вони будуть складати більшість або ядро цієї комісії, то успіх має бути. Зважаючи на те, що зміни до основного закону, в тому числі, обговорювались і на мінських під час мінських домовленостей щодо перемир'я на Донбасі, виникає питання, чи не є створення конституційної комісії черговою поступкою терористам? Ну, давайте розберемося щодо мінських домовленостей. Мінських домовленостей стороною у нас був президент, так? Але щодо з боку іншої сторони цих домовленостей, можу сказати, що є маніпуляцією просити, чи там говорити, чи предметом переговорів робити конституційні зміни. Чому? По-перше, президент України не може зробити конституційні зміни. Це не в його повноваженнях. Це, ну, він може ініціювати, він може, але, наприклад, обіцяти, що добре, там, ми виведемо війська, там, а я зроблю конституційні зміни, ну, це омана певна. І це якраз маніпуляція з боку іншої сторони. Вони знають, що він як президент за Конституцією України не може сказати їм, що я це зроблю, бо це не в його повноваженнях. І коли вас, ну, наприклад, просять там зробіть те, що ви не можете, або я зараз вб'ю людей, да? Буває, я не знаю, да? Буває, можна сказати просто, щоб відтермінувати загрозу, очевидно, сказати добре-добре, типу, я зроблю. Але це не в змозі. Так само нашого президента з конституційною реформою. Це не предмет зовнішнього тиску, політичного і некомпетенція президента. Президент може ініціювати, висказати свою позицію як політичний гравець, але далі це внутрішня справа суспільства, народних обранців, які обрав український народ. Тобто поступкою терористам це все ж таки вважати не можна? Ні. Добре. Будь-які зміни основного закону – це довготривала процедура. Тож, на вашу думку, коли можна очікувати оновлену конституцію? Коли очікувати оновлену конституцію? Якщо йти за процедурою, у нас треба дві послідовні сесії парламенту і між ними розгляд в Конституційному суді. Тобто, так от швидко, технічно, формально можна подумати, що за трохи там менше року можна зробити ці конституційні зміни. Щодо напрацювань і підготовки конституційної реформи. По тих трьох напрямках, що я зазначала, місцеве самоврядування, зміцнення, судова влада, удосконалення парламентсько-президентської форми правління, вони вже є проговорені в експертному середовищі, науковому, можна доволі швидко їх підготувати. І вони якраз напрацьовані в інтересах суспільства. Тобто, за оптимістичними варіантами, якщо є політична воля робити конституційну реформу в інтересах суспільства в парламенті у президента, це менше, ніж за рік можна зробити. Тут таке питання, чи не є сенс відправлятися в Венеціанську комісію? Чи не є сенс? Це можна... Я думаю, що це лише посилить певні позиції щодо законопроекту про внесення змін до Конституції, якщо ми будемо мати рекомендації Венеційської комісії, і можливість їх врахувати є також, оскільки це не затягне процедуру, ми можемо рухатися паралельно, попередньо прийняти, ухвалити конституційні зміни, відправити до Конституційного суду і Венеційської комісії, і можемо ще мати час врахувати якісь доцільні рекомендації, які будуть надані міжнародним експертам. Чи вистачить у парламенті голосів для голосування і скільки їх потрібно? Для проведення затвердження конституційних змін, друге голосування, нам необхідно 300 голосів. Чи вистачить їх? Я сподіваюся, що якщо зміни будуть напрацьовані у цих трьох напрямках, які вже зазначені як нагальні і потребують і мають бути для того, щоб провести адмінтерреформу і судову реформу, принаймні ці два напрямки. Я маю надію, що народні депутати, які зараз в парламенті, розуміють необхідність внесення цих змін, і 300 голосів буде знайдено, оскільки ми політично маємо і парламентську більшість, і інші прихильні фракції, які теж зазначали про необхідність цих змін. В Україні вже стільки разів змінювали основний закон, що виникає питання, чи не слід його просто переробити і написати новий?
Знаєте, в чому головна якби проблема? На жаль, в Україні жодний раз не змінили конституцію комплексно, коли були конституційні зміни відповідно до порядку, який прописаний в конституції. Минулому році навесні це політичний спосіб, до цього це узурпація влади через Конституційний суд, до цього в 2004 році теж порушення процедури. Тобто при певних політичних, політико-правових кризах політичні гравці починають пересмикувати і вносити зміну до Конституції навіть в обхід процедури. Назвати це конституційною реформою не можна, це можна назвати порушенням Конституції певних політичних сил. Якщо ми зараз будемо проводити дійсно конституційну реформу, вносити зміни відповідно до Конституції, то це буде перший раз. Знаєте, європейські експерти вважають діючу Конституцію досі непоганою. Чому вона не працює? Мабуть, цю фразу, що ви говорите, непоганою Конституцією, вважали редакцію 96-го року. І вони тоді говорилися про сам факт прийняття Конституції в новій державі. І це був величезний крок вперед в побудові конституціоналізму. На сьогодні ми маємо редакцію 2004 року, коли зміни були внесені внаслідок політичного компромісу і коли було принесено розбалансування в механізм. У нас закладені вже конфлікти між урядом і президентом. Тому про цю редакцію, мало я чула від міжнародних європейських експертів, що вона є вдалою для України. Зрозуміло. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була експерт конституційної групи реанімаційного пакету реформ та експерт з питань конституційного права Центру політико-правових реформ Юлія Кириченко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей. До побачення.